Доброго дня, з вами компанія Техформінг. Знаходимося в Харківській області. Сьогодні на порядку денному кейс 600 і кейс True Tandem Disco Borono. Velocity Biodestructor Stringer. У нас 5 секцій. Із захистом форсунок. Сумки такого типу, 25-та штанга. Тут у нас фільтр тонкої чистки. Далі у нас з'єднується подача Canlock кран. Заправочний кран знаходиться. Зверху 2 єврокуби низькістю по одній тоні. Насос Hyper гідравлічний. Привід. Автоматична система Raven. І консоль MicroTrack. Ось такий у нас вид із окна. Будемо запускати. Зараз. Запускаємо. А яка максимальна норма буде, не знаєте? Ну, на здоров'я. Ну, зараз побачимо. Я буду пробувати. 50.